Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В питанні мобілізації президент уперто намагається перекласти свій прямий обов'язок на інших, пише прокурор Юрій Луценко, а ще недавно заявляв, що палками гнати не буде нікого. Коротенькі фрагменти. Ми показувати приклад, як Росія заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, ми хочемо бути членом Європейського Союзу, тому навіть воювати нам потрібно з такими цінностями. Послухай, я вам відповідаю, я вам нічого не должен. Я должен тільки своїм родителям. Мені неприємно формат вашого розмови зі мною. Я думав, що ви приличний парень, журналіст. Так прийдіть. Парень, не журналіст. Так приходите. Три фірми, які працюють в Росії. Ну і працюйте з ними. Я з ними не працюю. Ні, там є. Дуже дякую, я вибачаю. Я вибачаю. Я ж вам відповів. Вас не інтересує ответ мой. Я вам ще раз говорю. Ну то ви кажете неправду, бо кіпрська фірма в засновниках є. І там є фінансування з бюджету Російської Федерації, Міністерства культури. Говорить неправду. Ну є протоколи, у нас документи. Луценко в той же час пише. На прес-конференції він сказав, що це, мовляв, хоче Генштаб і Залужний. Тепер закон про нову мобілізацію чомусь вносить Кабмін. Але в законі України про мобілізацію чітко написано, що вид, обсяги, порядок і срок проведення мобілізації призначається президентом України в рішенні про її проведення. Також в статті 11 читаємо, президент України здійснює загальне керівництво у сфері мобілізаційної підготовки та мобілізації держави, визначає мету, завдання, вид, обсяги, порядок і сроки проведення мобілізаційної підготовки та мобілізації, видає акти з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації. І логіка тут залізна, тільки президент володіє всією інформацією від різних, в тому числі непідпорядкованих Кабміну та Генштабу джерел, на підставі яких саме він визначає обсяг і терміни мобілізації, ніхто, крім нього, не отримує розвідінформація СБУ, зовнішньої розвідки і тому подібне. Саме тому президент у час війни стає верховним головнокомандувачем ЗСУ, і це не роль героїчного шоу, а обов'язки. Тому я б рекомендувала Верховній Раді голосувати лише за президентський закон про мобілізацію. Тим більше, що всі попередні закони з оборонної тематики від закону про оборону до закону про реформи військкоматів вносив саме Зеленський. Сам Залужний заявив, кого буде призивати держава, не моя компетенція. Залужний – про відтермінування від мобілізації. Для ЗСУ головне, що прийшли люди до війська і могли виконувати поставлені завдання. Мені потрібні люди, боєприпаси та зброя, щоб продовжувати ведення бойових дій. В той же час військові просять не присилати їм немотивованих та хворих людей, від яких більше клопоту, ніж допомоги. Крім того, під Радою знову зібрався мітинг. Військові попереджають, що гроші і далі будуть йти на всякі дурниці, а не на армію. Розмова буде іншою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!